Добрий день, ми з України, ми в селі. Так, показуюсь, так ось тепер виглядає наш город. Все, картоплі вже немає, викопали, недовольні дуже сильно, картопля дрібна, її небагато. Напевно, от за цією всією ділянки, зараз я вам скажу, мішків 6-7-8, це мало. І вона практично вся дрібна. Шпалери немає, вже все. Огірки посохли, залишилось трошечки помідорів. От, ще ми не збирали, будемо ще сьогодні збирати. Ось. Тільки допрацювали картоплю. Це кошмар. Я вам так скажу. Мурка у нас посохша, вона не зелена, чи вона там є, взагалі я не знаю. Але сьогодні перевірю, тому що буду консервувати заправку для борщу. Для цього мені потрібен буряк. От зараз буду копати. Потрібна мені для цього капуста, чи вона там є. Вже в мене трошечки сумніви, але треба перевірити. От. Потрібна мені капуста, потрібен мені буряк і морква. Морква, яка б вона не була, будемо збирати. Навіть якщо дрібна, я буду комбайном переробляти її. То таке. Значить, кавуни. Два кавуна ми вже з'їли. От. Кавуни гниють, зараз покажу. Вони і позасихали. Ну, кое-що є. Декілька кавунів. Дивіться, що робиться зараз поки. А він ще й тисне подачу. От вам. От така от історія. Не знаю, чим це закінчиться, а чим. Тим, що ось цей теж підгниває, не бачу. А, все. Треба викинути йому теж. Оце я зараз буду проходитися і бачите, все. Йому хана. Так, чому? Та хто його знає. Оце ціленький, дивіться, хороший такий, нехай. Поприкривали, чоловік зривав траву та кидав на них трошечки. Оце непоганий, не тріснутий, ціленький. Так, що ще у нас тут? Це ось непоганий, ціленький. Їх дуже мало. Та я дивлюсь, у людей теж дуже мало кавунів. От. По-перше, що їх мало, а по-друге, ви бачили, що з ними трапляється. Вони гниють і тріскаються. Ось це ціленьке, може ще доросте. Так, а тут геть немає зав'язі. Ось вам кавунчик, бачите. А зав'язі нема, кавуна нема. Кукурузи вже немає. Все. Так. Секундочку. Чоловік поїхав в центр. Так. Що ще вам показати? Тут немає зав'язі. Так. Тут непоганий кавунчик, ціленький. Оце теж другий є, два. Ось один. Тут ось такий, начебто, здоровенний, але зав'язі нуль. А може тут і був, там ми його з'їли, я вже не пам'ятаю, звідки ми її брали. А може ні. Ось теж нічого немає. Такі справи. Значить, зараз ще тільки серпня місяця ще немає, ще тільки свої кінець. Липня. Так. А вже все. Вже сезон закінчується. Так що такі справи. Позакривали кучу вже консервації. От. Коли таке було. Вже в серпні ми будемо вже просто все. Ще там місце у мене трішки є. От. Ну що.
буду зараз потихеньку збирати капусту та те все, а потім вже в кінці помідори. Ну, потихеньку буду збирати та показувати, що в мене є. Навіть жовтенький є, дивіться. Ще там залито досі, мокро. Заливаємо, а толку звідси які. А, все. Такі та не такі, вони гнилі. Угу, і той теж. Наїлися. Ой, отакі справи. Так і живемо. Ну, я не знаю, насчет того, чи буде сік. Тому що закрили ми соку тільки, я не пам'ятаю, скільки там, 6 чи 7 баночок, я пам'ятаю, літрових, і все. А як буде далі, ну, я не знаю. Чи буде ще, чи не буде, ну, такий дріб'язок буду збирати, будемо якось пробувати його перекручувати. Щось, може, будемо мати з цього. От, а так нічого. Таке в нас поле тепер, гуляй поле. Отак. Може, ще декілька кавунів та й буде зиму. Але, все печеться, все згоріло, кабаків немає. Все, кабаків немає. Все. Їм все. Я думала, хоч може там 3-4 мені вистачило добрячих кабака. От на кашу там на таке. Ні. Ось такі в нас справи. Нікудишні. Цікаво це всіх, так? Чи ні? Так. Лубрика врожай. Що сьогодні зібрали? Дивіться, 5 капустин. Ще в мене там залишилось багато, більше, ніж 5, десь штук 7, мабуть. От, капустини здоровенні. Ось ця десь кіла 2. Дома зважу, ну, якщо не більше. От, отакі от величезні. Я їх єлі доперла, якщо чесно. Ось листя, скільки, дивіться, тетя Валя щось прийде, забере коровам. Єлі доперла. Так, ось такі, дивіться. Господи, тьфу ти, буряки, господи, вже все. От, хороші, є ось такі, я такі люблю, от мені такий розмір, вони ще багатенько залишились, це я, ось дивіться, які гарненькі, такі кругленькі, всі гарненькі, я такі люблю. Це Пабло, я тільки Пабло саджаю, це на, буде борщова заправка, тобто ось капусточка, бурячок і морква, морква трендец. Я вам так скажу. Ну, оце ось, оце кроліхи мої на этот, я переберу. Кроліхи треба багато моркви. От. Я її десь в холодильнику там її оприділю, і вона буде в мене їсти аж до зими. Ну, є ось така. Є нормальна. Я переберу. Це мені буде на консервацію. Це. Ту, що я поперебираю, ось таку гарну. От, мені її треба все одно комбайном перебивати, тому я повибираю все. От, ця буде. А та, що дрібна, то дицька. Це взагалі, ну, це кіно, як наші яєчки посадила. Ну, от, це вся буде мої кроліхи. Оце у неї буде свято. Так, ну, є там я поперебираю. Тут багатенько так моркви. От, то все такі справи. Це все на борщову заправку. Ще треба перчик вдома соберу. От, треба помідорки. Теж тут зараз помідорки соберу, зніму, скільки получилося. Треба помідори, перець, морква, так, буряк, капуста. Значить, то все. Якщо я не підзабула, там, по-моєму, ще томатна паста і все. Вроді все. Ну, там і спеції. Ну, така заправка на борщ. Роблю кожного року, от, тому що в мене погріб не дуже такий, щоб там дуже зберігати. Особливо капусту, я взагалі не знаю, як я буду її зберігати цьому році, наверное, як зиму.
до зими. Ну, взагалі подивлюсь. От. Так що, такі справи. Зараз шорую за помідорами. Так, ну, моя Анютка знайшла з такої ситуації виход. Отак. Каже, нормальна шляпа, сонце не світить. Яко? Такий варіант. Городний. Все, нормально, пішли на помідори. Так. Ну, ось ще який у нас врожай. Зібрали трішечки помідорів. Ось всякі, та жовті є. Дивіться. Ну, вони дрібні, ну так, носок піде. І наші кавунчики. Зібрали, бо тріскаються. Ось такі. Гарнюсінькі, непогані. Я довольна. Величенькі. Все одно. Не такі великі, як на продаж, припустимо. Але, дивіться. Вже готові. Баранчики сухі. Вони он. Готові. Ось такі. Ще десь стільки ж залишилося маленьких, подивимося, доростуть, ні. О, та ті, що потріскалися, вон хлопці забрали в хату, сказали, з'їдять. Отак. Такі теж десь отакі, розміром тільки тріснули вже. Вони вже переспівають, це треба збирати. Отакі справи. Так, вчора приїхали з села, не показувала. Ось картопля. Ось така картопля. Ще тут трохи є, ось накрили, тому що сонечко світить. Зараз спробую підняти. Ого, важке. Ось тут ще, бачите, скільки. Ну, така неважна картопля. Я так скажу. Така. Дрібна. Але все, що вже є, все наше, будемо їсти, а що робити. Це ще треба перебрати. Вже стільки ж, я вам показувала, тут було, ми вже стільки перебрали. І це друга партія. Ну і вчора я приїхала з села, я ще працювала на городі. От. Але вже не знімала, бо не було коли. От. Залишилося в мене ще ось кабачки сині. Тому що ще тут, о, який кабак виріс, я його не побачила, дивіться. Треба його цей вирвати та тіті Валі відвести курям. Страшенний здоровий. Більш таких здорових не бачу, це один. Так, ну а тут порядочки, дивіться, понаводила. В теплицях, дивіться, ого, тут як наче тут багаття розвели, фу. От, теплички в цій, порядочок, отак, вже сохнуть мої огірочки, ну а як тут, страшне, що тут робиться, фух, так, тут огірочки треба зібрати, у мене вже є врожай, уявляєте, отак, вже є врожай, дивіться, сьогодні вже буду збирати, покажу, дивіться. Є вже навіть переростки. Отак. Треба зібрати. Так. Тут теплички порядочок. Показую. Ось так. Все добре. Помідорів знову ціла куча-туча треба вибирати. Напевно, завтра. Сьогодні не знаю, чи доберуся я туди чи ні. Так, тут куча огірочків, теж треба. Тут треба сьогодні. По огірочкам буде сьогодні в мене виборка. От, бо їх дуже-дуже багато. Погодка в нас спорталась. Ось така. Ну і добре. Добре, що не жарко. Збираю огірочки. Стільки зібрала з цієї теплички. Ну, зараз почну ґрунтові збирати. Теж так багатенько вже наспіло. Ти що, охороняєш? Ріки? Ти охороняєш?
Молодець. Так, зібрала огірочки. Вибрала. Це так в мене вийшло. Не дає мені огірки. Ой-ой-ой. Погана собака. От. Це отак от. Ну, як завжди. Спочатку збираєш відрами, а потім отак. Потрошку. Отакі діла. Ота хоч так. У людей стільки немає.